І переходимо до наступного сюжету. І хочеться сказати, знову згадавши В'ячеслава Чорновола, про те, що він дійсно був справжнім патріотом, який поклав своє життя на вівтар служіння Україні, на вівтар захисту і обстоювання її свободи і незалежності. І саме на прикладі такого патріотизму потрібно виховувати патріотизм і патріотичні почуття і у підростаючого покоління українців. Хвалити Бога, ну, ще не зовсім, можливо, так, як хотілося б, але цей процес іде, в тому числі і на сході України. І хочеться сказати, що освітяни сходу України докладають максимум зусиль для того, щоб школярі Луганщини та Донеччини відчували себе громадянами України і любили та поважали свою батьківщину. Про роботу сфери освіти у зоні АТО. Далі сюжет. На початку літа 2014 року Семенівську дев'ятирічку зруйнували снаряди російсько-терористичних угрупувань. Школа зазнала серйозних ушкоджень. У липні, після визволення Слов'янська, директор школи Сергій Борисенко зустрівся в місті з головою правління Ощадбанку Андрієм Пишним. Банкір пообіцяв допомогти у відновленні навчального закладу і свого слова дотримав. В течение 7 недель школа была восстановлена абсолютно полностью, сделана под школу и детский садик, и таким образом получился учебно-воспитательный комплекс. Фонд Ярослава Мудрого, Стрелькова Валентина Васильевна, спасибо ей, она оказала помощь на оснащение учебно-наглядными пособиями, литературой, оборудованием, учебниками, партами, компьютерами. Таким образом, школа 1 сентября 2014 года начала работать в полном объеме. У зв'язку з тим, що сусідній дитсадок був повністю зруйнований внаслідок бойових дій, дошкільний заклад перенесли до відновленої школи. Для цього підготували чудові приміщення, які вміщують дві групи дошкільнят. Сейчас у нас в школе 90 учащихся, до войны было 72, сейчас 90, и 30 детей дошкольных в первой группе садика, и порядка 15-17 будет во второй группе с 1 апреля. Попри те, що велика кількість навчальних закладів Донеччини перебуває у прифронтовій зоні, заняття в них проходять у звичному режимі. Школярі та студенти займаються згідно державних програм, беруть участь у всеукраїнських конкурсах та олімпіадах, повністю забезпечені підручниками, а учні перших-четвертих класів ще й харчуванням. Місцева влада вирішила це питання. В області створюються так звані опорні школи. Це буде сучасний навчальний заклад, в якому буде проведена термомодернізація. Це підрозуміває все. Це і дахи, і криші, і дахи, і вікна, і інженерні мережі, і повністю ремонт будівлі, і нове обладнання, і нові комп'ютери, книжки і все таке інше. Ось. І ось такі школи, вони будуть в себе, там будуть навчатися діти. Особливо старших класів це буде, хаб скул, ви чули, таке вже було озвучене, так, то там будуть тільки третій ступінь навчатися дітей, а ось будуть філії першого-другого ступеню або першого ступеню. І ось ми з цього питання на сьогодні працюємо, і на такі школи вже в області виділено достатньо грошей. Задля цього з бюджету виділено майже 7 мільярдів гривень. Дуже серйозну увагу донецькі освітяни приділяють патріотичному вихованню школярів та студентів. Вже розробили регіональну програму про національне патріотичне виховання, яка буде затверджена на засіданні колегії. Там розроблені всі заходи і ми приймаємо активну участь во всіх заходах, всі наші діти, школярі, студенти, ми працюємо з цього питання. І в нас дуже хороші такі заходи проходять, ми розробили таку співпрацю з навчальними закладами, наприклад, загальноосвітніми навчальними закладами з Житомирської області, з Рівненської області, з Івано-Франківської області. До нас приїжджають з тих областей і делегації, і ми своїх дітей відправляли і до Івано-Франківської, і до Львівської області. Дуже сподобалося, і ми працюємо з цього питання, щоб ми були всі разом. Наразі Департамент освіти та науки Донецької області готується до проведення зовнішнього незалежного оцінювання. Процес серйозний, а у прифронтових містах ще й доволі складний та небезпечний. Але влада та освітяни роблять все можливе, щоб випускники мали змогу отримати якісну путівку в життя.
Ми дуже плідно співпрацюємо із Національною поліцією Донецької області, із штабом АТО, для того, щоб, по-перше, ми забезпечили всі безпечні умови для проведення, для того, щоб всі учні, які займаються на сьогодні на тимчасово окупованій території, змогли отримати, бажаючи, змогли отримати гідну освіту і ідентифікувати себе як громадянин України і вступати до вищих навчальних закладів України. Я хочу сказати, що таких учнів вже більше 800. Ось. І ми створюємо їм всі умови для того, щоб вони змогли на час проведення зовнішнього незалежного оцінювання приїхати сюди і прийняти участь і отримати документ про освіту. Сьогоднішні школярі та випускники – надія Сходу України. Саме вони незабаром творитимуть його сьогодення та майбутнє. І від того, як нині спрацюють освітяни, також залежить, якою буде подальша доля нині прифронтових та тимчасово окупованих територій. Володимир Лисюк, Наталія Ічкалова, Олександр Батарчук для «Крапок над І», Краматорськ, Слов'янськ. І в продовження теми гість нашої студії – директор Миколаївського обласного інституту післядипломної педагогічної освіти Василь Шуляр. Василь Івановичу, доброго вечора. Добрий вечір. Я щиро вдячний вам, що ви завітали до нас сьогодні в студію. Щойно ми подивилися з вами відеосюжет про те, як працюється освітянам у зоні розмежування, у зоні проведення антитерористичної операції. І навіть якщо брати до уваги той факт, що Краматорськ і Слов'янськ – це, власне, зараз уже третя лінія, це досить таки глибокий тил, в той же час є дуже багато проблем, які їм доводиться вирішувати щоденно. Але ви знаєте, от ми послухали Тетяну Володимирівну, вона дуже багато розказує таких цікавих речей, про які, ну, власне, у нас в області я не чув. Ну, от, наприклад, опорні школи, на які в Донецькій області з бюджету виділяються чимали кошти, 7 мільярдів задекларовано, і вони вже йдуть, ці кошти. Досить цікаве започаткування, а в нас в області щось можливо подібне, і чи ведеться робота в цьому напрямку? Звичайно, така робота ведеться не тільки в нас в області, а й в Україні, а власне на Миколаївщині сьогодні проходить конкурс на щодо опорних шкіл. Видане відповідне розпорядження голови обласної держадміністрації і наказ по департаменту освіти. Перший етап закінчується у березні місяці і до 15 квітня маємо визначитися щодо опорних шкіл в кожному районі і місті нашої Миколаївщини. Але взагалі проблема опорних шкіл не така проста, як на перший погляд. Так, це дуже важливий момент у системі освіти, цікавий, можна вважати його прогресивним, але тут є ціла низка проблем. Нещодавно ми із народним депутатом Тарасом Креміним і головою Очаківської районної державної адміністрації відвідали школу віддалену, важкодоступну на Кінбурзькій косі. В нашій області на сьогодні ми вже маємо 4 школи віддалені і важкодоступні. І ось, власне, для таких шкіл проблема опорних шкіл буде дуже проблематична. Ми не можемо їх не приєднати і не можемо їх закрити. Тому тут треба думати про визначення статусу таких населених пунктів і, відповідно, уже де буде і як організована система освіти. Я думаю, що 15 квітня уже в департаменті буде визначено, в якому районі, в якому місті, якими будуть опорні школи і які філії. Але тут ще раз хочу підкреслити для наших глядачів, що це є проблематичне питання. Прискіпливо ми маємо тверезо сісти і прорахувати, де і в якому районі місті можуть бути такі опорні школи, щоб не втратити те, що вже маємо, і утворити такі школи, які дійсно можуть допомогти філіям в організації на високому рівні освітнього процесу. Василь Іванович, власне, ще одна, якби таке серйозне питання, для яке мусять вирішувати освітяни, ну, принаймні зараз в цьому сюжеті ми бачили Донецької області, це проведення процесу зовнішнього незалежного оцінювання. Воно складне тим, що, ну, по-перше, треба організувати безпеку його проведення, ситуація нестабільна. Окрім цього, потрібно доставити на українську територію
дітей, які зараз знаходяться на тимчасово окупованих територіях, але хотіли би продовжити навчання, отримати нормальну освіту саме в Україні. В Миколаївській області, хвалити Бога, такого вирішувати, таких проблем вирішувати не треба. Але в той же час, я думаю, що у нас є деякі спільні моменти, принаймні говорила, зараз Тетяна Володимирівна говорила і про, скажімо так, програму, яка розроблена в них, національно-патріотичного виховання. Миколаївщина теж доволі складний регіон, навіть, власне, не область, а, можливо, місто. Як у нас, скажімо так, справи із цими програмами? Чи є в області програма національно-патріотичного виховання дошкільнят, школярів, студентів? І так, як вона працює? Безумовно, що програма є, і інститут, який я очолюю, розроблена відповідна така програма і розроблені науково-методичні рекомендації для керівників загальноосвітніх навчальних закладів і в розрізі кожного предмету. І бажаючі можуть зайти на сайт нашого інституту і познайомитися з цими матеріалами. Для нас принципово важливо, як інституту післядипломної педагогічної освіти, підготувати педагогічних працівників області для реалізації цієї програми, озброїти їх тими методами і прийомами, які, власне, будуть не лише декларативними, а патріотизм має бути дійовим. Так, щоб відчули і руки, що таке бути патріотом, а не тільки через словесні методи проведення. Відповідно, для мене, як директора інституту, було святим вперше в історії Миколаївщини і освіти, зокрема, ми розмістили при вході в інститут стенд, який називається «Освітяни Миколаївщини, захисники України», де виписані всі прізвища учителів, які сьогодні перебувають на війні на Сході або брали активну участь. Для нас принципово важливо, що ті, хто переступає поріг нашої установи, бачив, кому ми маємо бути вдячні за те, що сьогодні на Миколаївщині спокій. Також зорганізований центр з методики проведення патріотичного виховання серед учнів. Власне, через цей центр ми намагаємося розробляти активні рекомендації. Активно працює в інституті батьківські дебати, де ми намагаємося і батьків залучати, і демонструвати педагогічним працівникам, якою має бути робота з батьками у цьому плані. І дуже важливо в сюжеті підкреслило питання, це теж надзвичайно сьогодні актуальне і важливе, проведення зовнішнього незалежного оцінювання. Безумовно, ми таких проблем не маємо, як колеги з Сходу України, але у нас народився надзвичайно цікавий, і ми сподіваємося, продуктивний проєкт щодо допомоги учителям Сходу, Донецька, у підготовці учнів до зовнішнього незалежного оцінювання. Нещодавно у нас відбулася відеоконференція і вебінар із колегами Мар'їнського району, де ми ділилися досвідом, якою має бути підготовка учнів до зовнішнього незалежного оцінювання. У Мар'їнському районі Новоукраїнка ентузіаст, патріот Георгій Бойко разом із колегами запропонували свою модель, ми ж запропонували їм свою модель. І ми сподіваємося, і вже є домовленість, що ми будемо обмінюватися колегами, делегаціями, відвідаємо Мар'їнський район. І маючи нагоду, я звертаюся до всіх небайдужих, хто може підтримати Новоукраїнку Мар'їнського району і придбати 2 комп'ютера для цієї школи, яка незалежно від тих умов і ситуацій, надзвичайних ситуацій, продовжує формувати націю нашої України, патріотів нашої України і готувати учнів до свого майбутнього, успішного складання зовнішнього незалежного оцінювання. Василь Іванович, я думаю, що ваше прохання, я вірю, це буде почуто і це питання буде вирішено. І, можливо, навіть спільно з вами ми зможемо відвідати школу новоукраїнську Мар'їнського району і вручити ті комп'ютери. Я вам щиро вдячний за те, що ви були сьогодні гостем нашої студії, щиро вдячний за компетентні вичерпні коментарі. А наш випуск триває, наш прямий ефір триває, і ми переходимо до інших тем.